Хвиля акцій протесту з вимогою відставки чинного прем'єра та розв'язання політичної кризи прокотилася Ізраїлем. Проти Бен'яміна Нетаньягу висунуті звинувачення в корупції, а країна рухається до третіх поспіль парламентських виборів. Більше розкаже Антон Горліб. Будучи ще лідером опозиції, нинішній прем'єр Нетаньягу сам виступав на ось таких мітингах і казав, що людина, яку звинувачують у корупції, не може очолювати уряд. А нині під час протестних акцій йому вже закидають, що засидився у кріслі за груз у корупції та штовхає країну до катастрофи. Тиждень за тижнем наші діти в стресі. Плачуть, не можуть вчитися, отримують погані оцінки. Ми чемно сидимо в бомбосховищах, ховаємося туди за сигналом тривоги і сподіваємося, що все це зміниться. Але так триває роками. Ми вимагаємо знайдіть рішення, зробіть щонебудь з газою. Та уряд бездіяльний. Мітинги організовує громадський рух «Демократичний табір». Він із самого початку розслідувань проти Нетаньягу і вимагає його відставки. Наші наміри прості. Хочемо зберегти Ізраїль вільною, демократичною та ліберальною країною, прогресивною і світською. Але в такому вигляді, як зараз, із теперішнім прем'єром це неможливо. Тому наша головна вимога – Бібі повинен піти. І повинен піти під суд. Рішення юридичного радника віддати прем'єра під суд вітали із натхненням. Мовляв, не все ще втрачено. Утім, судова система працює повільно, тож такі справи можуть тягнутися роками. Мітингарі затялися збиратися щотижня, доки не почують вироку. Це своєрідна емблема протестів, наклейка із написом «Crime Minister». Потрібно додати, що попередник Нетаньягу Ехуд Ольмерт був засуджений і відсидів за корупцію, але за злочин, який він скоїв до того, як став головою уряду. Нетаньягу – перший в історії Ізраїлю діючий прем'єр-міністр, обвинувачений у хабарництві на своєму посту. Не хочемо більше виборів, скандують учасники іншої демонстрації. Навпроти парламенту Кнесету зібралися ізраїльська молодь, хоч у натовпі є й люди старшого віку. Та переважно там школярі, студенти і ті, хто завтра служитиме в армії. Вони вимагають від політиків з'ясувати і вирішити проблеми. Ми вже двічі голосували, обирали, та результату нуль. Хіба це демократія? Хіба це голос народу? Вимагаємо від політиків схаменутися, домовитися і не тягти країну до чергової катастрофи. Учасники акції протесту принесли драбини. Це натяк на те, що політикам-небожителям час спуститися на землю. Доки там, у високих політичних сферах, вони переймаються власними проблемами, на землі живуть люди, які чекають від них конкретних рішень. Причому не тільки політичних. Держава вже майже рік без бюджету. Кнесет не ухвалює закони. І з таким станом речей, вважають демонстранти, ніякого просування вперед бути не може. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».